Це частина 3. В цій частині ми продовжуємо зразу після частини 2. Так що, як вам щось не зрозуміло, прошу передивіться частину урок 2 і продовжуйте далі з нами. Так, в цьому уроці ми продовжимо далі наш проект створити картину з хатою, з деревом, з людиною на фоні. Так що, нам тепер треба зараз повернути аркуш паперу 90 градусів, щоб наш листок розташовувався горизонтально. Щоб це зробити, нам треба піти сюди в Image. І тут є функції, які відносяться до цілого аркушу. Так що, як ми хочемо його відрізати, зменшити самий папір, щоб не був 22 см на 28 см, тут можна змінити його розмір. От ця опція, отут пише Image Rotate, то означає повернути малюнок або 180 градусів, або 90 градусів в сторону годинникової стрілки, або тут під низом пише CCW, то є проти годинникової стрілки. Counterclockwise. Нажимаємо ось сюди, і воно повернуло все на 90 градусів. Тепер наш аркуш паперу лежить горизонтально. Але воно теж перевернуло всі слої, які знаходились на тому папері. Так що нам треба повернути всі слої теж. Але слої повертаються і міняються не тут, де імідж, бо імідж відноситься до цілого аркушу. А слої змінюються в формі Edit. Так що не плутайте один з одним. Ви не можете повернути слой хата або слой фон, вживаючи цю функцію. Це тільки повертає цілий папір або наш фон той білий. Так що, щоб повернути самі слої, нам треба підчеркнути ті слої, що ми хочемо повернути. І, до речі, не мусиш ти по одному то все робити. Ти можеш більше, чим один слой тимчасово підчеркнути і потім їх всіх разом повернути. Так що давайте так зробимо. Щоб підчеркнути більше, чим один слой, як ти нажав на один слой, можеш тримати кнопочку Shift і довести до останнього слою, раз нажати, і вони всі підчеркнуться між першим і останнім слоєм. Або можеш з першого до третього, тримаючи Shift, нажати на третій, всі слої між першим і останнім підкресляться. Або ти по одному можеш їх додати, вживаючи кнопочку Control. Так що я нажав на останній слой, нажав кнопку Control, і я їх можу тоді одинарно додати і підчеркнути їх всіх. Так що, як всі слої підчеркнуті, ми виходимо сюди на Edit, Transform, і тут є функції Rotate, або повернути. І так же само, 180, 90 градусів в годинникову стрілку і проти годинникової стрілки. Нам її треба повернути вправо, так що то буде в сторону годинникової стрілки. Нажимаємо, і всі 4 слої повернулися на 90 градусів. Тимчасово, як всі слої підкреслені, ти можеш їх або рухати, от зараз я їх всіх рухаю на раз, бо вони всі підчеркнуті. Я можу вживати функцію Ctrl-T, я їх всіх тимчасово можу зменшувати або збільшувати. І, до речі, як ми зараз в функції Ctrl-T, як ти доведеш мишку аж на край, не на крапочку і збільшувати, зменшувати, а за крапочкою появляється така іконка. Крива така стрілка. Як ти на неї нажмеш і триматимеш і тягнеш, воно тоді повертає кругом середньої точки знимку. Так що ми можемо повернути все на раз. А як нажмеш кнопку Shift тимчасово, як ти крутиш, воно тоді замкається в рівні градуси. В 0 градусів, 45, 30, 90 і так далі. Тоді ти можеш дуже точно повернути або на 90 градусів, або ось так. І нажати галочку, і воно тоді це спам'ятає. Так що, ще раз повторюю, всі функції, щоб змінювати в слоях, знаходяться ось тут. Навіть сама та функція, щоб збільшувати або зменшувати, Ctrl-T, що я говорю, вона якраз і отут знаходиться. Так що, як я її нажму, ті ж самі точки появляються. Я можу або її від руки крутити кругом, або я можу вийти сюди на Edit, Transform і Rotate по 90 градусів. Воно тоді само його покрутить. Так що просто
підчеркніть ці слої, поверніть їх, щоб вони теж були горизонтально, так як наш аркуш. І вживаючи Ctrl-T, розтягніть всі слої на цілий розмір паперу. От так. Можна відпустити, нажати, тримаючи Shift, розтягати рівномірно, відпустити, сюди прийти на нижній правий край, нажати, тримати Shift, тягнути і розтягнути так, як треба. Так, як ти вже задоволений розміром, нажми на галочку. Вдруг, як ти заблизько дивишся і не бачиш тих крайніх 4 точки, щоб розтягнути знимку, вживаючи функцію Ctrl-T, не забудь нажати Ctrl-мінус, щоб віддалити, щоб всі точки були видні, аж тоді ти можеш нажати Shift, нажати на точку і їх стягнути або розтягнути. Так, нажміть ОК або галочку. І так, поки що зараз у нас всі слої підчеркнуті. Я можу їх крутити тимчасово, розмістити тимчасово, але що я не можу робити, є зміни до всіх слоїв на раз. Що це означає? Я не можу взяти, наприклад, фігурку, намалювати квадрат, і під час того, як вони всі підкреслені, забрати щось або скопірувати із всіх слоїв на раз. Я можу зробити самі зміни тільки по одному слою на раз. Так що, як я хочу скопірувати, наприклад, і хату отут, і небо, і оці дерева ззаді, я не можу це зробити, підчеркуючи всі слої на раз, бо вони знаходяться на інших слоях. Я їх можу всіх наразу покрутити, але я не можу скопірувати із більше, ніж одного слою на раз. Що тоді прийдеться зробити, або з'єднати ті слої в один, і тоді ти зможеш скопірувати більше, ніж одну річ, або окремо скопірувати хату і дерева від окремих слоїв, і їх тоді окремо зліпити. Так, я зараз у цей кущик бачу, що він пересікає над перилом, яке знаходиться в слою фон. Так що давайте, може, зближимо трошки, подивитися на проблему. Так, бачите, кущик, який знаходиться на слою хата, є над слоєм фон. Так що я не можу просто положити хату під слой, бо хата тоді зникне. Бо слой, як я от з правого боку ставлю під фоном, хата зникає. Так що хата мусить бути над слоєм фон, щоб існувати. Так що ми її назад зараз от поставимо. І попробуємо вирізати тільки ту частину, яка пересікає перило. Так що мені треба буде вживати функцію вибирання. Включити перше, активізувати слой хата. І зверху зліва третя кнопка, то є функція вибирання. Нам прийдеться вибрати тільки ту частинку кущів, яка пересікає перило, і стерти її із слою хата. Так що перше активізуємо справа слой хата, що він зараз у нас активний слой. Зліва зверху вибираємо функцію вибирання, яка вживає точки. Ото є та друга справа. Вибираємо правою кнопкою над тою третьою кнопкою і вибираємо другу знизу. Так як перило є рівне, нажимаємо на точку над кущами попри перила, тягнемо просту лінійку попри перило. І потім знаходимо третю точку. Йдемо аж назад попри перила. Два рази закриває віконце і тепер наша форма вибирання якраз знаходиться над слоєм кущами. Як я би зараз стер із слою хата, от стерлася тільки та частина, яка є вибрана із слою. А як я би зробив те ж саме, стираючи її із слою фон, от з правого боку, то стерлося би тільки перило. Так що дуже важливо вибрати правильний слой справа, коли ми вживаємо, стираємо щось із слою. Так, давайте стремо. От лишній цей кущ.
І я виключив всі слої справа, вживаючи кнопочку то очко. От тут я можу повиключати всі слої, крім той один, щоб уточнити все наше підкреслене. От бачите, зараз активізована функція вибирання, бо мигає от той квадратик, і я хочу його забрати, виключити ту функцію вибирання, вживаючи оцю другу кнопку зверху зліва, раз нажав, і де-небудь на просторі раз нажав, щоб забрати ту функцію. І тепер я можу вибрати оцю частину лишню і стерти її. Деколи, як ви щось вибрали, і ви пробуєте виключити функцію вибирання, ви нажмете на квадрат і нечайно протягнете. І у вас вийде така ситуація, де ви замість виключити функцію вибирання, вибираєте дуже маленький квадратик. І воно тоді вам мішає, бо як ви попробуєте далі щось робити, вискакуватимуть якісь помилки, і ви не зможете вибрати щось. Так що дуже просто берете, далі нажмете хрест, квадратик, де-небудь збоку ще раз нажміть, і точно так швидко мишкою нажимаєте, і воно тоді виключить функцію вибирання. Тепер ви можете підкреслити що-небудь, що ви хочете стерти, от ці цяточки можна підкреслити, вживаючи Delete, стерти. Або можете навіть прямокутником вибирати квадратом таким край від вашого малюнку і стирати лишні цяточки. Так ви вичищуєте ваш слой, робите точніше знімку, щоб не лишалося багато цяточок, стираєте все лишнє. І тоді, як ви включите слой фон, воно виглядає набагато частіше. Так, давайте віддалимо і доповнимо дерево і людину, наші останні два слої. Так, зараз будемо шукати дерево, щоб вставити оцей слой справа, слой дерева. Так що можемо вийти на інтернет, знайдемо якесь дерево в форматі PNG, щоб ми його не вирізали, щоб воно вже було готове для нас. І вмістимо його прямо в цей слой. Так що виходимо на інтернет. Друкуємо слово tree або дерево. І поміжне слово впишіть PNG, щоб був правильний формат. І знаходимо дерево. Оце всі дерева мають бути в форматі PNG. Як ми це можемо бачити, як ми вийдемо на View Image, бачите оці хрестики, то означає, що є PNG. Як їх немає, і от тут в цьому місці є просто біле, то означає, що є формат JPEG. Так що дуже важливо. Бачите, тут біле, але як ми включаємо на Preview в Google, появляються хрестики. І так дуже легко розрізнити між PNG. Зберігаємо її на парту, на наш комп'ютер. Даємо назву tree, дерево. Бачите, пише PNG в форматі. І поки ми тут на інтернеті, давайте знайдемо ще людину. Лишаємо той PNG слово, друкуємо person, бо то означає людина. І даємо на поиск. І шукаємо знімку людини. От тут є поганий приклад. Оце є JPEG. Бо як я це включаю, ви не бачите ззаді тих хрестиків, квадратиків. Так що це означає, що це скорше всього є JPEG. І він дуже так не спрацює, бо прийдеться вирізати. Так що, давайте знайдемо іншу знімку, яка є, скорше всього, в форматі PNG. Оце дівчина. Бачите, отут тепер видно коробочки ті сірі і білі. Відкриваємо в повну резолюцію. І тут деколи в повній резолюції деколи не показуватимуть ті квадратики, бо то є від особистого веб-сайту. А як ми вийдемо далі назад на Google, Google часто показує ті коробочки в його Image Preview функції. Так що легко знайти правильну знімку із Google. Зберігаємо її на наш комп'ютер, на парту. Я називаю десктоп парта, бо то є прямий переклад. Відкриваємо Photoshop і вклеїмо тих дві знімки в правні слої. Так що давайте вмістимо їх, відкриємо їх в Photoshop. File, New. Давайте знайдемо то дерево. Нажимаємо на дерево і Open. Воно відкрило його в новому табі. Так, відкрилося дерево, і от ми бачимо, що воно є в правильному форматі, бо в нас немає фону. Ззаді дерева.
вибираємо функцію підкреслення, квадратиком вибираємо все дерево, Ctrl-C копірує то дерево. Тепер відкриваємо таб нашого малюнку, вживаємо функцію Ctrl-V, щоб вклеїти то дерево в наш малюнок. І важливо вибрати правильний слой, не забудьте, щоб ми в слою дерево, щоб воно вклеїло його туди, де треба. Тепер то дерево зараз знаходиться посередині малюнка, так що нам його треба буде перемістити. Я його поставлю от тут, я хочу його трошки збільшити. Так що так як наш слой є правильний, як він би був не там, як слой стояв би під слоєм хата, то дерево би розташовувалося ззаді хати. Але як ми хочемо перекласти то дерево наперед, нам прийдеться слой поставити над хату. Деколи ти хочеш вибрати якийсь слой і не можеш навіть знайти то, що ти вклеїв сюди, от в Photoshop. І я його не бачу в слоях. Я хочу його вибрати із малюнка, а не з правого боку. Так що я знаю, що воно десь в цій околиці, так? То дерево, що ми вклеїли. Я можу або відключити слой, що знаходиться над ним, наприклад, хата. Я відключив його і тепер я бачу то дерево. Або я можу взяти функцію вибирання, навести там, де я думаю, той слой знаходиться, правою кнопкою нажати, і воно покаже всі слої, які знаходяться ось тут. І в порядку. Бачите, от порядок, який він знаходиться, хата над слоєм дерево, і то дерево над слоєм фон. Так що, я от перший зверху є хата, я знаю, що хата є спереді, слой дерево є під ним, а фон є під тим деревом. Як я би тут нажав, тут тільки виходить слой фон і ще і наш нижній фон, той, що замкнутий. Так що я от знаю, що тут немає того дерева. Оце є той нижній фон. А ось тут появляються всі 4 слої. Як я вибираю слой дерево, він тут підчеркується з правого боку. Так що як я би вибрав, дивіться, з правого боку нажимаю на хата, переключилося на хата. Таким методом ми можемо правою кнопкою просто вибрати правий слой прямо з малюнка. Нажимаємо тепер на ту ж саму функцію. І тимчасово, як то слой дерева підчеркнутий, я можу порухати цілим слоєм. Я от зараз порухав дерево, розмістив і посунув весь слой. Як там щось інше би було на тому слою, ми би рухали всім решта речима на тому слою. Так що давайте настроїмо дерево там, де ми хочемо його покласти. Наведемо його ось тут. І давайте пересунемо то дерево, щоб воно стояло над хатою. Просто вибрали правильний слой, перетягніть його над хатою. І він тепер, дерево стало перед хатою. Тепер дерево досить маленьке, я хочу такого розміру дерево розтягнути. Так що вибрали правий слой, функцію Ctrl-T. То те ж саме отут з Edit. Бачите, навіть пише Ctrl-T. Так що вибираємо край і кнопочкою Shift тягнемо бік, і воно розтягає дерево. А воно зашироке в бік. Я хочу не пропорційно розтягнути його, звужити. Бачите, просто тягнемо, відпускаємо Shift і тягнемо, і воно звужує наше дерево так, як треба. І ми можемо таким методом зробити дерево таке, як має бути. Так, розтягнули, нажміть галочку, щоб зберегти ті зміни. Тепер пересунемо дерево там, де воно буде стояти. І тепер, як ми хочемо, ми можемо додати людину до останнього слою. Так що входимо, відкриваємо малюнок людини, знаходимо ту жіночку, нажимаємо на Open, і от появився новий таб. Давайте закриємо тих лишніх 2 таби з деревом і з фоном. Тепер давайте підчеркнемо жінку, вживаючи Ctrl-C її скопіруємо. Вийдемо на наш малюнок, виберемо правильний слой, куди її вмістити. То є слой людина. І нажмемо Ctrl-V. Отут вклеїлась жінка, але вона дуже велика. Я її попробую поставити от сюди на мостик.
Так що нам прийдеться її зменшити. Ctrl-T, на край нажали. Можете тягнути донизу, щоб її зменшити в правильний розмір. Вживаючи функцію Ctrl-T, ми можемо, не забувайте, покрутити людину, отут на край нажати. Або її перемістити тимчасово, нажимаючи на самий об'єкт, переставити її куди, де треба. То те ж саме, що ця кнопка, але воно працює теж під час функції Ctrl-T. То є досить потужна функція Ctrl-T, ти можеш крутити, переставити і розтягнути будь-який об'єкт. Так що, давайте розташуйте цю жінку туди, де треба, на мостик. І щоб зберігти зміни, треба нажати ОК. Люкс, молодці, так що це як створювати наложені слої, щоб створити знімку в фотошопі. Ігноруйте оце, що вискочило то з мого комп'ютера. Щоб зберігти фотошоп і його зміни, йдіть на файл, Save, або Save As. Виберіть точку, де ви хочете зберігти цей файл. Дайте йому назву і хай буде в форматі PSD. От PSD. І нажмете потім Save. Я от зараз вам покажу ще, як зберігати із цього файлу Photoshop знімку. І тут ОК. Тепер, як ви хочете зберігти оцю всю знімку в форматі JPEG, щоб була просто знімка, а не файл Photoshop, треба вийти вже далі, як ви зберігли це все, далі на файл. Так що виходимо далі на файл. Нажимаємо Save As. І звідси даємо назву і вибираємо формат JPEG, JPEG. То є стандартний формат знімки. Оцей формат можна пересилати по інтернеті. Даєте назву, Save. І воно тепер вас в цій іконці буде питати, якого розміру ви хочете створити цю знімку. То є максимум з правого боку. І можете протягнути риску аж в лівий бік, і то буде трошки менше. Бачите, зараз показує максимум 4 мегабайти. Як ви хочете її зменшити, щоб висилати імейлом або комусь показати, ви нажимаєте сюди, тягнете в лівий бік, і воно зменшує. Зараз тепер це менше, ніж 1 мегабайт. А найменший розмір є 1/3 мегабайту. Чим менше даєте, тим гірша якість появляється в знімці. Чого це важливо? Коли ти працюєш дуже на великому проєкті, може бути файл 100 мегабайтів. Як ти хочеш комусь вислати імейлом, там максимум тільки до 25 мегабайтів пересилається імейлом. Так що я змушу тоді зменшити його оце на нижчий розмір тоді, і тоді файл стає набагато менший, і ти можеш комусь що-небудь пересилати. Але так як це досить мала знімка, ми можемо зберігти її в повній резолюції, то є 4 мегабайти, то рахується досить мало. Настроїте на макс, і тоді нажимаєте ОК, і зберігається тоді ваша знімка. Нажимаємо ОК. І все. Ви тепер зберігли знімку на ваш десктоп. Це є кінець. Надіюсь, це вам помогло. Це як маніпулювати знімки в Photoshop. Дякую. Слідкуйте далі за наступним уроком. Па-па.